Друзі, всім привіт! Ви на каналі студії «Мама хохотала» і це черговий випуск легендарного формату ЗНО з «Мама хохотала». Для чого ми це все робимо? Ми хочемо вам показати, що складати ЗНО – це не страшно, і кожен може це зробити, навіть якщо випустився зі школи дуже давно, як, наприклад, актори. Ну і, в принципі, ми хочемо дізнатися, хто з акторів «Мама хохотала» найтупіший. Сьогодні на роль найтупішого претендують Ірина Хоменко, ваші оплески, і Олексій Рева, ваші оплески, Льоші. Ну, слухайте, предмет, який ви сьогодні будете складати, ви ще не знаєте? Давайте так. Улюблений в школі, який був предмет? Математика. Математика. Єдине, що в мене вообще в голові залишилось зі школи, це математика. Це єдине. Ір, Іра. Співи. Логічно. Співи? А до якого класу співи у нас взагалі? В мене були до 11. До 11. Вона просто ходила по школі, співала. І за це хороше заняття було. Так, ну добре. Математика проти співів. Який же предмет вам потрапить? Я пишу, ви можете... Фізра, давай, може, фізра нам потрапить. ЗНО по фізрі? Або там, що можна зробити? Ось, будь ласка. Що там, що там? Математика, алгебра. Алгебра. Ми сьогодні алгебра. Будемо складати ЗНО конкретно з алгебри. Ми вирішили математику розбити на два підвиди алгебру і геометрію. Ну, як це роблять в школі. Тому сьогодні Ірина Хоменко, Олексій Рева, алгебра, ЗНО. Поїхали. Спростіть вираз. 2а мінус в дужках 3b мінус 2a. Варіант А – мінус 3Б, варіант Б – 4А мінус 3Б, варіант В – мінус 6АБ мінус 4А, варіант Г – мінус 6АБ плюс 4А, і варіант Г – мінус 6АБ мінус 4А в квадраті. Я знаю. Ти знаєш? Я вже знаю. Ти можеш піднімати. Я підожду, поки Хоменко підніме. Так, звісно. Давайте розмірковувати. Треба згадуватися. Я думаю, що це мінус 6АБ. Ти пам'ятаєш, як відкриваються... Да, дужки, я звичайно знаю, що перша дія відбувається в дужках. Ну, я думаю, що це мінус 6АБ і мінус 4А квадрат. Бомба, так. Ну тоді давайте піднімати відповіді. Б і Г. Правильна відповідь Б. Ну, все-таки у нас тут олімпіадист сидить. Олексій, розкажи, будь ласка, чому правильна відповідь Б? Коротше, там нічого не треба в квадрат зводить, множить, нічого не треба. Просто мінус перед дужкою, коли дужки розкриваються, якщо мінус перед дужкою, значить знаки, які в дужці, міняються на протилежні. Тобто, якщо було 3Б, це плюс 3Б, він міняється на мінус 3Б. А якщо було мінус 2А, він міняється на плюс 2А. І ці плюс 2А додаються до тих 2А, які були, і виходить 4А. А якщо це скласти 4А, мінус 3Б виходить. Завдання номер 2. Яке з наведених чисел є розв'язком подвійної нерівності? Нерівність ви бачите. Варіант А – 5, варіант Б – 4, варіант В – 3, варіант Г – 2, варіант Г – 1. Я знаю. Олексій знає. В. І Г. А, 2, 3 в квадраті, вибачте, да. Пардон, 3 в квадраті. Хорошо. Так. А, почекай. А, Б, В. 3 в квадраті. Так, все. Один раз Хоменочка піддивилася. Я знаю, да Хоменка. Ні, ну 3 в квадраті. Інший предмет буде, який ти любиш. Надіюсь. На... Співи. Отож, варіант Г – 2. Ну, тобто, 3 в квадраті – 9, 5, 15 якраз на рівність сходиться. Варіант, рахунок стає 2-1. На якому з наведених рисунків зображено ескіз графіка функції y дорівнює мінус 1 поділене на x? Ну це треба вспомнити. Це або А, або Г. По мінусово x це ліва сторона, y це ліва сторона. Ну я думаю, що це або А, або Г все ж таки. Хай буде А. Зараз, підожди. Я зайшов в чертоги разума.
Боже. І ладно, треба було пролізти 5 курсів в університеті туди донизу, щоб долізти. Жесть. І ти згадав, що це варіант Г. А як ти згадав? Просто почав підставляти. Ну, типу, я підставив замість Х 1, в мене вийшло мінус 1. Значить, там, де у Х одиничка, у Ігріка повинна бути мінус одиничка. Потім підставив мінус 1 у Х. Там, де мінус 1 у Х, повинна бути одиничка у Ігріка. Отже, ось вони. Бачите, Льоша нам одразу показує навіть, якими методами підбору можна банально приходити до правильної відповіді. Г. Рахунок стає 3-1. Що ти? Укажіть проміжок, якому належить корінь рівняння. Корінь 6 мінус 4х дорівнює 4. Варіант А. Від мінус 3 до мінус 1. До мінус 1 не включно. Варіант Б. Від мінус 1 включно до 0. Варіант В. Від 0 включно до 1 не включно. Варіант Г. Від 1 включно до 3 не включно. І варіант Г. Від 3 включно до 6 не включно. Я знаю. Я знаю. Я не буду казати. Боже, Хам'янка, тебе не бісить його це? Я знаю. Знаєш, я думаю, що як він взагалі в школі учився? Я морально давлю просто. Як він жив серед хлопців? Ой, дуже погано. Нас згоршують дуже сильно. Його, наверное, отак от. Що ти знаєш? Да ніби ти не знаєш. Булінг – це не про нас. От нас бичили. Іменно. Ви ж двоє, ви здорові. Так пацанов-то в класі більше. Вони ж теж математикою займалися. Як понімали. Зато дівчата любили вас, мабуть. Ні. У нас в КВН був жарт, правильна поведінка в університеті може скрити те, що ти був лохом в школі. От це про нас згоршує просто. Ми, коли поступили в університет, ми як переродились заново. Ну слухай, насправді ж це зараз серйозна проблема з булінгом шкільним. Зараз всі на це звертають увагу. Я думаю, що всім потрібно розуміти, що до всіх потрібно ставитися добре. Якщо ви відмінник, то в цьому нічого поганого немає. Це, можливо, навіть навпаки плюс, тому що... Із лоха може вирости людина. Ну що, давайте на рахунок 3 піднімаємо правильні відповіді. Так, а я вже забув, яка. Ага. 1, 2, 3. Бачиш, знову, Ірусь, ти дзеркальні відповіді підбираєш. Дзеркальні. Насправді так, правильна відповідь А. Ну, тобто там... Ну, тому що там розв'язок мінус 3. Просто корінь 4 – це дорівнює корінь із 16. Значить, потрібно, щоб під корнем було 16. А щоб під корнем було 16, потрібно, щоб х був мінус 3. От так от вважає Олексій Рева. Я з ним сперечався. Мінус 2. Там 2,5, здається, якщо я не помиляюся. Ну, да. Мінус 2,5, коротше. Воно от в цей розв'язок влазить якраз. Це просто єдиний, який... Це завдання я ще вирішував сам, і в мене все сходилося. Все нормально. Яке з наведених чисел є розв'язком нерівності? Модуль х більше 3. Олексій, що ти знаєш про модуль? Це контрольна в універі. Іра, ну слухай, можна час від часу списувати. Ні, так про я, до речі, щоб ти розумів, ніколи не списувала в школі. Серйозно? Так. Ну все, далі будеш перво піднімати. Варіант Г. Рахунок стає 5-2. А давайте послухаємо Хоменко, чого мінус 8? Мінусово в модулі стає плюсом. Все? Визначте точку перетину графіка функції y дорівнює 2x мінус 2 з вісю x. Варіант А. 0 мінус 2, варіант Б, мінус 2, 0, варіант В, 1, 0, варіант Г, 0, 1, варіант Г, 1, мінус 2. Факт у іншому, що нам просто після першого сезону легендарного шоу ЗНО з акторами «Мама хохотала» писали, що у нас дуже легкі питання і на ЗНО набагато складніші. Тому ми намагалися підібрати декілька і поскладніших. Я так не можу уявити, як ти це уявляєш, в чертогах разума. Хай буде А. Інтуїцію ніхто не відміняв. Звісно. Бабська, да? Точка перетину графіка функції y дорівнює 2x мінус 2 з вісю x –
Це варіант В. 1-0. 1-0. Варіант В 1-0. Да, да. Ну, тобто, якщо воно перетинає вісь х, значить y дорівнює нулю. Да. Mm-hmm. Значить, y дорівнює нулю, а y дорівнює нулю при умові, що x дорівнює 1. Да. Все. Ми оба. Рахунок залишається 5-2, і ми переходимо до сьомого запитання. Розв'яжіть нерівність. 2 в степені 4х мінус 5 більше або дорівнює 2. Варіант А. 1,5 плюс нескінченність. 1,25 плюс нескінченність. Варіант В. Мінус 1 плюс нескінченність. Варіант Г. Мінус нескінченність до мінус 1. І варіант Г. 2 третіх плюс нескінченність. Так, треба не спішити. Тут реально треба думати. Та ні, я вже... Уже є? Я не буду казати такого більше, вибачте. Я взагалі не знаю. Тому... Тут знову ж таки, мені здається, дуже допоможе, якщо, наприклад, ти знаєш математику. Да, якщо ти, наприклад, знаєш математику, то це тобі... І ти можеш підставити. Дуже. А от скажи, як тобі допомогла математика в житті? От косвенно сусіди. Ну, можна здачу посчитати всім, да, в магазині. Це в 11 класі ти вчила? Зараз, коли там кредиткою користуєшся, можна там відсоток розчитати, да, скільки тобі треба заплатити. Або якщо можна розрахувати бюджет сімейний, да, наприклад, скільки, да, ти на що витрачаєш. Ну, коли в тебе є дружина, це взагалі нереально розрахувати бюджет. Як би ти не знав математику? Як би ти не знав. А якщо дружина? А у неї, моя, у неї просто моя кредитна картка, то там розрахувати взагалі нічого неможливо. Отож, завдання номер 7. На раз, два, три. Хай буде або Б, або А. Буде А. Ну, ти сказала Б, або... Олексій сказав А. Давайте їй 0,5 засчитаємо. 0,5, Семенка, зарахуємо. Прекрасно. А – правильна відповідь. Олексій відповідає правильно на шосте питання. Ми переходимо до восьмого питання. Якщо ти ставиш 1,25, то буде 5 мінус 5, да, буде 0. 0. А 2 в степені 0, 0 – це 1. 1. А 1 – це менше, ніж 2. Логічно. Учим дівчинку. Завдання номер 8. Спростіть вираз. 9 мінус х квадрат поділене на х в квадраті плюс 6х плюс 9. Варіант А. 3 мінус х поділене на х плюс 3. Варіант Б. Х мінус 3 поділене на х плюс 3. Варіант В. 3 мінус х. Варіант Г. 1 поділене на х плюс 3. Варіант Г. 1 поділене на 6х. О, це ж треба його розкласти. Один поділити на 6х. Це треба тут то розкласти і то, і то. А хіба спростити 3, це не повичеркувати знизу зверху? 3. Ти права, але для цього потрібно розкласти його, щоб можна було щось вичеркувати. Ну, понятно, да. Ну, я думаю, що це... Я бачив, що ти підняв А. А я думала, або це х мінус 3, або... 3 мінус х, ну, в плані або А, або Б. Я не розумію, чого ти підняв А. Ну, я би спростила так само. Ну, простим спрощенням я б навіть, ну, не підставляла, як ти сказав. Ну, дивись, 9 мінус х. 9 х квадрат. Це, да, це корінь чого? Х квадрат. 9 – це 3, правильно. 3 мінус х, правильно. 3 мінус х, ну, правильно. В плані, значить, того. Х квадрат так само розкладає. Ну, там х квадрат – це х плюс там 3, одна друга х, можна було сказати, плюс 3. Ну, окей, хай буде А. А. Варіант А, і це правильна відповідь. Да. Тому що треба просто розкласти ці квадратні рівняння. Ну, я зробив так. Я спочатку із чисельника виніс мінус задушки. Туди. Вийшло х квадрат мінус 9. Х квадрат мінус 9 розкладаються на х мінус 3 і на х плюс 3. А нижній розкладається на х плюс 3 і на х плюс 3. І ще один х плюс 3. В ітогі х плюс 3, х плюс 3 скорочується. Да, скорочується, і треба не забути той мінус внести назад. А якщо його внести назад, виходить 3 мінуси. Покроково ти робиш. Ну, все ясно. Тоді Олексій у нас сьому правильну відповідь дає. Ірі Хоменко, ми вже маємо 3,5. Во-во-во-во! Це прям уже ого-го! Розв'яжіть систему рівнянь.
Для одержаного розв'язку укажіть добуток х на y. Варіант А – добуток буде дорівнювати 5, варіант Б – 10, да. Варіант В – 20, варіант Г – 40, варіант Г – 48. Слухайте, скажу так, ну вам не хімія попалася? Затрудіна. У мене зараз ностальжі. Школа Задротіна. Давай, тоді Іра піднімає за допомогою інтуїції якусь відповідь. Я думаю, що це або Г, або Д. Ну, хай буде теж. Ні, я скажу Г. Та чого ти? Теж можна було вернячок списувати. Насправді, правильна відповідь 40, у нас Х і Y 4 та 10. 4 на 10 дорівнює 40. Олексій дає 8-му правильну відповідь з 9 питань. Іра у нас має 3,5 бали. Погано, як для задрота. І фінальне, 10-те завдання, в якому можна заробити 4 бали. Установіть відповідність між виразом 1,4 та тотожно рівним йому виразом АГ, якщо А – довільне додатне число. Вирази 1,4 перед вами і відповіді АГ також перед вами. Давайте. Вираз перший. А в мінус першому степені. Б – Б відповіді. Другий вираз. Корінь з А – корінь з мінус А в квадраті. В – третій вираз. Я думаю, що це Г. Третій вираз. Г. І четвертий вираз. А, все, я тільки зараз згадала, що їх більше, ніж треба. А то G там ще написано? Логарифм 5 з G чи що? Ні, з А. Логарифм за основу 5. Все, я зрозуміла. Ну, тут два варіанти, або А, або Г. Інтуїцію врубаємо, давай хай буде Г. Мені кажуть, що 5 просто в квадраті, це буде 25. 5-25. Ну, коротше. Так, ви дали на всі вирази правильні відповіді. Заробили 4 з 4 балів. І Іра, і Олексій, їм можна поаплодувати. Ну що ж, це була алгебра з акторами студії «Мама хохотала». Підсумковий рахунок 7,5 балів у Іри з 14 і 13 з 14 у Олексія Риви. Не задрота, просто людина, яка любила математику в школі. Ось і все, по-іншому ніяк. Але ми вам бажаємо удачі на ЗНО, це 100%. Пам'ятайте, що потрібно дотримуватися дистанції, не забувайте з собою на ЗНО брати масочки, водичку, антисептики і не хвилюйтеся. Не хвилюйтеся, все буде добре. І підпишіться на канал «Мама хохотала», поставте лайк, комент, напишіть, скільки у вас правильних відповідей, і буде вам ще. Треба дзвіночок, і дзвіночок. Дзвіночок. Все, зробіть. Дзвіночок для вчителя.